Доброго дня. До вашої уваги представлена Kia EV6, 2023 рік випуску. Автомобіль свіжопригнаний з Німеччини. Один власник. Чистий 23 рік. Комплектації GT-Line. Повним фаршем з вентиляцією сидушок. Зараз ми прийдемо, покажемо. Це по автомобілю, проб'ємо його прибором. Авто свіжо прийнято з Німеччини, все в рідній фарбі, в ідеальному стані, з пробігом 19 тисяч. Зараз це все покажемо. Автомобіль роздає світло на хату, 220 вольт, це Європа. GT-Line, всі бірочки, емблемочки повністю присутні. Дуже красивому такому масштабному металіку. Повністю в ідеальному стані. Зараз автомобіль проб'ємо прибором. Потім пройдемося більше по комплектації. Максимальні фари. Адаптичне світло. Дам. Капот 103 мікрони. 109 мікрон, 101 мікрон, так, ще опять капот, крило 84, підверка 107, підверка 107, 115, 114, 116, 25. Так, кришка маленька пластмасова. Тут желіз, напевно, що 96 мікрон, 97 мікрон. Це верхом йде накладка пластмасова. Вона не б'ється. 110 мікрон. Повністю все рівномірно. 79 мікрон. 111 мікрон. 113 мікрон. А то без царапини, без колів, повністю все в рідній фарбі. 3 мікрони, 93 мікрони. Ну, що з моєї сторони, що з іншої, є це рівномірно. 5 мікрон. Самостоїчки, 99. Дах. 104. Все автомобіль в рідній фарбі. Зараз. Йдемося по резині, резина рідна, диски всі в ідеальному стані, задні теж, стан нового автомобіля, повнопривідний автомобіль, повний привід, все, автомобілі присутні, line assistance, камери, адаптивний круїз-контроль, проекція, мертві зони, безключовий доступ. Це повністю є. Зараз пройдемося ще по салончику, по автомобілю. Салончику. Пам'ять сидушок, електросидушки, складення дзеркал, мертві зони, електровікна, електрозеркала. Повністю все працює. Електросидушки, пам'ять сидушок, накладочки на педалі, все повністю в ідеальному стані. Так, безключовий доступ в автомобілі, зарядка телефона. Так, має таку кругову підсвітку салону, дуже хорошу, мійка міняється різні кольори. Так, підрольові ліпістки для рекуперації. От світло адаптивне, тандем ближнє, проекція на лобове вікно. Все присутнє. Коли включаєш поворотники, включається камера. Автомобіль має 4 камери по колу.
це робоча, дуже хороший, комфортний, маленький автомобіль, дуже багато в ньому місця, сюди от підсвітки по салону, все підсвічується так, по цьому має вентиляцію сидушок, має підігрів сидушок. Це повністю робоче. От встроєний інтернет, якому показує повністю погоду. Android Auto. Все решта. Дуже Kia Life. Зарядні станції, які є зараз присутні тут навіть в Тернополі. Все повністю показує. Українська мова. Зараз ми пройдемося ще по салончику, по обшивках. Питань по автомобілю немає зовсім ніяких. Так, що ж ми? Так, мапа. Все повністю показує. Радіо. Зарядка акумулятора. Так. Дуже приємний, комфортний автомобіль, якому присутня вебасту. Все повністю. Це робоча по автомобілі, стан автомобіля, самі бачите, пробіг автомобіля 19 тисяч, пробігу. Зараз по документації, покажемо вам документацію, автомобіль, так, третій місяць 23-го року, автомобіль до 28-29-го року ще на гарантії, це повні гарантії. До того ж, 8 років гарантія на батарею, це до 31-го року автомобіль повністю на гарантії, можна її поставити у нас в Україні на гарантію, ніяких питань вам не виникне. В автомобілі присутні два ключі, повний пакет документів, що все у вас запечатане, все нове в сумочці. Все нове. Два ключа. Теж ключі ще з наклейками, з етикетками. Так само автомобіль має функцію паркування, виїзд з місця і заїзд на місце. Заводиться сам. Дуже хороше. На комплектацію, вона з'їжджає з парку місця, з'їжджає саме з парку місця. Так, обшивочки. Стану автомобіля. Так, відкриємо. Місця дуже багато автомобіля. Сидушечки такі Алькантара, велюр, дуже приємні. Це європейська комплектація. Це є всі європейські гнізда для зарядки автомобіля. Працює. Електрокришка багажника відкривається теж з ноги. Камера заднього вигляду, камера в зеркалах, GT Line. Дуже хороша. Мігенький, великий, просторий автомобіль. Разі зацікавності, дзвоніть за номером телефону, який буде вказаний в оголошенні. Будемо раді відповісти на всі запитання. Стан нового автомобіля.
Дуже цікавий, комфортний, м'якенький автомобіль. Залишається. Зацікавленостям будемо раді відповісти на це запитання. Чистий 23-й рік автомобіль. Буквально річний автомобіль. З пробігом 19 тисяч. Представлений вам до огляду. Зайдіть, будемо раді відповісти вам на запитання. Всі. Максимальні комплектації. Повнопривідна Kia.